У Венесуелі знову блекаут. Масштабне вимкнення електрики трапилося одразу в кількох штатах. Без світла залишилися і райони Каракаса. Зокрема, в центрі, де розташовані президентський палац і більшість міністерств. Влада закрила метро у столиці. В уряді заявили знеструмлення через кібератаку на гідроелектростанцію. Попередній блекаут охопив майже всю Венесуелу 7 березня. Відновити енергопостачання вдалося лише через 5 днів. Я не знаю, що відбувається, чи це сталося через брак технічного обслуговування. Ми, звичайні люди, єдині, хто від цього потерпає. Хіба це можливо, щоб країна з такими грішми, з такою кількістю відновлюваних ресурсів помирала з голоду? Ми не витримуємо більше, нічого немає, ані служба, ані послуг. Держава – банкрут, усі кошти розікрали.